Вітаю вас, друзі. Це Олександр Лащенко. Суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. І наш сьогоднішній гість, народний депутат України, лідер партії «Національний корпус», засновник та екс-командир полку «Азов» Андрій Білецький. Вітаю вас, пане Білецький. Доброго дякую, що прийшли до нашої студії. Ну, так, збіглися. Ми вас запрошували ще всередині тижня, не знаючи, що так станеться. Події навколо, як завод, він ще там буде якось функціонує чи ні, АТЕК у Києві. Ви вже встигли прокоментувати те, що відбувалося зараз, підсумовуючи події п'ятниці. Ваша оцінка, ваш погляд, що сталося цього дня? Якщо дуже коротко підсумовувати, то сталося... то влада вирішила погратися в силовий сценарій. Вона вирішила політично залякувати, політично репресувати і, по можливості, політично дискредитувати патріотичний рух і національний рух як такий. Тобто, я думаю, що такі мрії були дуже давно, але зараз вирішили, що вдалий момент. На хвилі, переляку суспільства довкола цієї всієї брудної історії Савченко, власне кажучи. Це, звісно, зараз, поговоримо. Так, зараз дуже легко викликати негатив до будь-кого. Добровольців, патріотичних рухів і так далі, і тому подібне. Я думаю, що було сподівання а. залякати, б. дискредитувати, тому що якщо б, наприклад, я думаю, що вони думали, що так буде, що вони знайдуть якусь зброю там, або вдасться підкинути якусь зброю. Такі, насправді, сьогодні спроби були, але Беркут зі своєю зброєю і вийшов. Тобто вони, Беркут? Як це зараз називається? Ага. Корд, ще якимись там словами. Від цього не сильно міняється обличчя цієї інституції. Так? Тобто, якщо б була зброя, якщо б вдалося прийти там до силового протистояння, то можна було б сьогодні крутити, от я ж кажу ще раз, на тому емоційному фоні, який зараз є в суспільстві довкола справи Савченка, було б дуже класно дискредитувати патріотичні націоналістичні сили. До речі, пане Андрію, пропоную послухати, звісно, ми всі точки зору висловлюємо в ефірі Радіо Свобода. Директор департаменту комунікації Національної поліції України Ярослав Тракало так прокоментував події на території підприємства АТЕК у Києві. Будь ласка. Сьогодні вранці на території заводу АТЕК за санкцією Печерського районного суду столиці співробітники Національної поліції України проводять комплекс слідчих дій в рамках кримінального провадження, яке розслідує головне слідче управління Нацполіції за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. У вказаному кримінальному провадженні співробітники Національної поліції проводять перевірку фактів можливого заволодіння майном ПрАТ АТЕК на загальну суму понад 54 мільйони гривень. Ярослав Тракало також наголосив, що жодні політичні чи громадські формування, які можуть перебувати на території заводу АТЕК, не є предметом зацікавленості з боку правоохоронців. Абсолютно точно. Давайте тоді коротко розглянемо оцю, як на мене, абсолютно нікчемну версію влади. Тобто вони кажуть, що це там справді надзвичайно жахлива і заплутана історія, там 3 чи 4 чи 5 уже господарів цього заводу, які пов'язані з різними... Тричі, пане Андрію, коректно ж називати, що ця територія заводу цього АТЕК, це база національного корпусу. Ні. Коректно так казати? Хаб ні, чи як? Коректно буде казати про те, що приблизно 20 соток землі в 2014 році були взяті, скажімо так, в оренду тоді ще батальйоном, добровольчим батальйоном АЗОВ, на якому знаходилася повністю зруйнована будівля, навіть без даху. Двоповерхова будівля, без жодного вікна і даху. Які 2 роки руками хлопців, рекрутів, які йшли на фронт, вони там і тренувалися, і реально працювали. Було безліч журналістів, і є безліч відео з цього матеріалу, як хлопці власними руками, всі ми абсолютно, включаючи мене, приймали участь в відновленні цього заводу. У нас не було грошей, тому це розтягнулося на надзвичайно довго, не заводу, а цієї будівлі, колишньої їдальні заводу, насправді. А загалом територія скільки приблизно? Це там фантастично величезна територія, вона розбита на декілька секторів, які між собою вони там поділили ці господарі, і, там декілька господарів на цій території. І ці 20 соток – це єдине місце, яке не зруйновано на заводі.
вивезені там основні там оці тримаючі металоконструкції і так далі. Потім почали руйнувати його на будматеріали. Єдині, хто там, єдині, хто щось залишив і творив, а не ламав, це був Азов, але це 20 соток. Оці 20 соток були домом для, ну, більше ніж 1500 хлопців, які пішли, пройшли на фронт через АТЕК, власне кажучи. Це був гуртожиток, якщо так можна сказати. Жили там люди? Це був рекрутинговий і тренувальний центр на ту хвилину. Зараз, коли, ну, скажімо так, уже розбудована величезна інфраструктура полку, яка уже повністю полігонні всі умови і так далі, які, ну, вимагають іншого рівня підготовки, дають можливість для іншого рівня підготовки, то полком він майже не використовується. Там справді є база набору рекрутів і все. Все інше перетворилося в хаб. Тобто в такий собі молодіжний хаб, який, ну, відсотків на 20 має відсоток до відношення до національного корпусу. Там знаходиться найбільший на Святошина, один з найбільших в Києві, ну, мабуть, найбільший в Києві безкоштовний соціальний спортзал, куди ходять сотні хлопців, дівчат з навколишніх районів і так далі, які, до речі, сьогодні попали під міліцейську роздачу, тому що тренування там починаються о 7:30-8 ранку, власне кажучи. Там знаходиться дитячий проєкт, екологічний проєкт, там знаходиться гуртожиток, ну, хостел для військовослужбовців, не тільки для азовців, які мають можливість там переночувати і так далі. Тобто, ну, там ціла мережа проєктів. Це в прямому сенсі хаб, але не національного корпусу, ну, скажімо так, того, що можна умовно називати азовським рухом, що виросла колись з полку Азов. І ці 20 соток, власне кажучи, всім чудово відомі. І всім абсолютно зрозуміло, що у цих людей були папірці на заход в так зване адміністративну будівлю заводу. Пред'явили, так? Заводу. Ні, вони кажуть, що в них папірці на захід в адміністративну будівлю заводу АТЕК. Так от, за всіма схемами, планами і так далі, вже не рахуючи, що вони там не будемо уявляти собі, що вони не знали, що там знаходиться рекрутингова база Азову, так, і хаб. Так от, за всіма абсолютно документами, це їдальня, заводська їдальня і харчовий цех. І там відбувалися слідчі дії? Ні, це назвати слідчими діями ніяк не... Жодного приміщення, крім цього, на заводі обшукано не було. Його штурмував корд, вибачте, ну, слідчі дії. Вони вимагають, що там вони збиралися, вилучити папери, так, як вони кажуть. Для цього це потребує 150-180 спецпризначенців, які штурмували. Ми буквально сьогодні, якщо встигнемо, максимум завтра оприлюднимо з камер спостереження повністю всі дії корду. Мене не цікавить тяжба між декількома, ну, в принципі, брудними на руку людьми, які називаються там господарями АТЕКу, які, ну, от знищили за десятки років підприємство. Мене це мало цікавить. Я можу сказати те, що стосується нашого руху, власне кажучи. Так, ми будемо доводити цю справу до суду. Тому що дозволяти починати монтувати нову диктатуру в країні, це занадто дорого для всієї нашої нації. Тому ми не будемо. Ми діяли в рамках закону. Хоча нас було, ну, ми зібрали більше тисячі людей за декілька годин. Mm-hmm. Повірте, було б 2, і 3, і 4 тисячі людей до вечора, якщо б ця ситуація не вирішилася. Тобто ви йтимете в суд, так, звертатимеся? Але ми діяли максимально ввічливо, максимально за законом. У нас є факт. Ми змусили їх відфіксувати цей факт. Ми будемо доводити це від імені національного корпусу, так? Безумовно. Ми будемо доводити ці речі і від імені, наприклад, побитих хлопців, ограблених людей, ограблених ветеранів. Так, ми будемо доводити до суду. Ви, такі як народний речі, депутат, можливо, звернення якесь зробите? Такі речі, безумовно, у мене, бачите, я навіть, вибачаюсь, не встиг перевдягнутися на ефір, тому що от день почався
о 7-й ранку. І... Так, нагадаю, що ми пишемо ввечері в п'ятницю це інтерв'ю. Ми будемо доводити однозначно до суду. Я теж буду, безумовно, ми депутати, от азовці, депутати-націоналісти, а там було дуже, дуже багато сьогодні депутатів. Свобода, якщо не помиляюсь, так? Всі свободівці, насправді, багато хто дзвонив і хотів під'їхати, але вже ситуація вирішувалася. Ви особисте, пане Білецький, народний депутат України, звертатиметесь кудись, ні? Так, безумовно. Ви, до речі, спілкуєтесь з міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим? Ну, наприклад, сьогодні не спілкувався. В п'ятницю, тобто? Тому що хоча б було логічно. А загалом, я думаю, що людина логічна, так, може зрозуміти, що я залишаюся азовцем, я себе колишнім... Це ж підрозділ Нацгвардії, МВС. Абсолютно точно. І колишнім азовцем я себе... В жодним чином не вважаю. Мало того, я вважаю, що у мене така справа, якби бути, я не знаю, куратором, умовно кажучи, полку. І полк входить в структуру Національної гвардії. Як це трапилось, теж зрозуміло абсолютно кожній нормальній людині. Тому що абсолютно більшість добровольців попала в структури МВС, тому що в армії тоді заборонялося створювати, власне кажучи, добровольчі підрозділи. Тому так, у мене є спілкування з тим же міністром внутрішніх справ, з Арсеном Аваковим, але воно стосується виключно полку АЗОВ. І робити з цього якісь абсурдні заяви і так далі смішно. В політичному плані, я думаю, що сьогоднішній день, вчорашні обшуки активістів в Дніпропетровській області, вся моя абсолютно політична діяльність показує, що політично ми уж точно не союзники. А в тому плані, що я буду і далі думати про там. От сьогодні ми передали 3 нових снайперських комплекси. Не держава їх купила, нічого. Так, передали в полк сьогодні 3 нових абсолютно снайперських комплексів. Це, звісно, з командуванням Нацгвардії, наскільки я вас розумію, є повна координація. Два з яких не мають, це не державні кошти. Ми знайшли тут ці кошти, два з яких комплекси не мають реально аналогів в Україні. 338. Так от, я все рівно курую полк. І таким чином я спілкуюся з Аваковим те, що стосується полку. Нагадаю, гостем студії Радіо Свобода є в суботньому інтерв'ю Андрій Білецький. Звісно, пане Андрію, тему Надії Савченко обійти ми не можемо. Ви вже встигли на цьому тижні прокоментувати. Якщо я правильно вас зрозумів, ви вважаєте, що тут більше має бути робота щодо Надії Савченко, не стільки прокурорів і суддів, скільки, це ви так вважаєте, психіатрів. Правильно вас розумію? Щодо Савченка? Моє внутрішнє переконання, як людини, я не фахівець і так далі, але моє глибоке внутрішнє переконання, що ми маємо ситуацію з клінікою. Вчорашнє відео з того, що я побачив... Так, те, що передивили Верховній Раді. Ви ж були присутні і голосували за зняття недоторканності з Надії Савченко, за затримання, але не голосували за арешт. Але не голосував за арешт. Поясню свою позицію. По-перше, вчорашнє відео ні в чому не поміняло мою позицію. Я вважаю, навіть підтвердило, що вона психічно хвора. Я вважаю, що справді єдине, що вразило вчора, це те, що вони возили цю зброю справді з ДНР і мали справу з цим. Зроблено, маєте на увазі? Це безумовно бридко. І це, безумовно, дуже деморалізує. І я думаю, що, власне кажучи, от в цьому контексті, от коли піде суд, до кінця, до рішення суду, доживе виключно оця історія. Тобто контрабанда зброї і зв'язки з ДНР, як таким. А в іншому, про що ми говоримо? Ми хочемо, влада, так, це неадекватна ситуація, так, це неадекватна людина. Її справою повинні займатися психіатри, а не правоохоронні органи. Влада хоче висотати з пальця, якусь сенсацію, вона хоче налякати народ, вона хоче сказати, що от влада всіма цими історіями. Вона хоче сказати просту річ. При нас не стало краще. У більшості речей при нас стало гірше. Ми справді крадемо, ми справді не народили національної ідеї. Ми нічого не зробили, ми наполовину зруйнували армію навіть рівня 15-го року. У нас провали на зовнішньополітичному фронті. У нас кожен день гинуть абсолютно люди і так далі. Але як співав Кобзон перед виборами 2004 року, ліж би не було війни. Тобто вони будуть робити все для того, щоб казати, але при нас є якась стабільність. І от лякати от такими речами.
Ми можемо говорити всерйоз про військовий заколот, який складається з двох людей, Щістки Медведчука і хворої, ну, психічно хворої людини. Рубана людина Медведчука. Ну, це безумовно так і є. Тобто, про якого всі знали в 14-му, 15-му, 16-му році, і я абсолютно певен, що СБУ вело і має по ньому матеріали за всі ці роки. От абсолютно в цьому певен. Навіть у мене, скажімо так, є невеличкий інсайт з цього приводу. Але не чіпало його. І психічно хворої людини, і 8 співробітників СБУ, або людей, які працювали тимчасово на СБУ. Ну, військовослужбовців, які там... Тобто, теракт, да, військовий заколот. Двома людьми, власне кажучи. Ну, якщо це серйозна річ. Тобто, всі, на кого вони опиралися, виявляються всі 8, являються або співробітниками, або співпрацюючими з СБУ. Так, ми можемо говорити про щось дивовижне, ну, щось брудне, так, щось неприємне. Воно повинно мати свою оцінку, в тому числі юридично. Тому я вважаю взагалі, що давно пора зняти недоторканність зі всіх депутатів. Тому я голосував за зняття недоторканності. Тому я голосував за притягнення. З пані Савченко. Але, вибачте, голосувати за те, щоб вона сиділа в тюрмі, вона, ну, це... Навіщо влада дає трибуну і продовжує спасує Савченко? Ви вважаєте, образ жертви Савченко знову робиться, з надією. І вони будуть продовжувати цей водевіль до безкінечності, по великому рахунку. Відправте в психіатричну, ну, в палату. І з палати віщать політичні речі, ну, мені здається, значно складніше, ніж, власне кажучи, з камери СІЗО. Сьогодні вже ми бачимо там... Що там, голодування, да, здається, так, чергове? Так, до речі, ви мене випередили. Як ви це оцінюєте? Воно вкотре оголосило голодування, то в російському ув'язненні. Я не вважаю, що є інші там, ну, поки там немає експертизи і так далі, є там домашні арешт, вони можуть приставити тепер там людей, там фільорів, умовно кажучи. Сьогодні по АТЕКу ми побачили, що є величезна кількість міліціонерів, яким нема чим займатися. Тобто є велика кількість людей з вільним часом в цій структурі. Тому можуть там приставити якихось цих. Навіщо СІЗО, власне кажучи? Тому я не бажаю їй СІЗО, голодування. Хоча ми ж з вами бачили, що пані Надії голодування завжди йшло на користь. Тобто вона, ну... Маєте на увазі зовнішнє здоров'я? Ну, зовнішньо, так. Вона, їй гірше від голодування не становилося, тому будемо сподіватися, що і цього разу гірше не стане. Пане Білецький, хотів би ви прокоментували, щоб ви прокоментували заяву пані Савченко ще до цих подій минулого тижня. От я дослівно її цитую, коли вона прийшла вперше на допит, чи як це назвати, в СБУ, тоді ще не позбавлена депутатської недоторканності. Савченко тоді заявила: зараз є багато військових, які погоджуються, що військовий переворот в Україні – це досить очікувана і, напевно, досить правильна подія. Кінець її цитати. А ви як вважаєте, як можна прокоментувати такі слова? Як не дивно, ну, не все ж навіть люди з відхиленнями психічними говорять неправду. Це правда. Ага. Як вважаєте? Це правда. От... Я не вірю в можливість військового перевороту, я вам відразу кажу. Є дуже багато причин, ну, починаючи від війни і там... Це підігрування Путіну, як ви вважаєте? Цілий перелік може бути подібних причин. Але я вам можу сказати, що внутрішньо підтримати, ну, от, наприклад, силову зміну влади, це погодиться. Ну, тобто, це не викличе в них негативу і викличе, скоріше, позитив. Ну, це значна частина військових, це безумовний факт. І Азов дарують. Вони Азов, не підуть. Готові до такого кроку? Вони я просто не можу вони, не поставити. Вони не підуть, давайте ще раз повторюся вам. Вони не підуть на цю річ, я от в цьому не сумніваюся. Але ну, внутрішньо підтримую. Тому що ці люди, ну, люди на війні, вони бачать чудово, тому що у них є сім'ї, вони не відрізані і не живуть на якомусь острові. Вони бачать ситуацію всередині країни, економічну, соціальну, політичну, моральну деградацію. Але в той же час вони бачать те, що більшість, ну, я розумію, я можу зрозуміти цей ефект, не там, не простити, але зрозуміти. Люди просто вже, знаєте, є величезна накопичена, знаєте, така от усталість від війни. Так от, люди тут воліють уже війну не помічати багато в чому, а люди на фронті бачать небезпеку в тилу величезну, і це помножене на те, що вони бачать перед собою
перед але обличчям це, на фронті. Моральна, якщо завгодно, внутрішня підтримка, але без зброї не йти на раду, не йти на банку. Я ще раз повторююсь вам. Я думаю, що це не викличе внутрішнього спротиву, але те, що у нас не буде військового заколоту, ну я думаю, що це я переконаний, що отак. Савченко, да, перепрошую пане Андрію, Надія Савченко, але ж у центрі уваги також може менше, але теж залишається Олексій Савченко, глава Миколаївської облдержадміністрації. Саме цього тижня в середу Національний корпус ВО «Свобода», правий сектор провели акцію біля адміністрації президента Порошенка з вимогою звільнити Олексія Савченка з цієї посади, і учасники акції звинуватили його у доведенні до самогубства бойового льотчика Владислава Волошина. Трагічна подія. Сам Савченко Олексій відкидає всі звинувачення, що він ніби мав, ну скажімо, якийсь дотик до цієї трагедії. От я хочу що вас попитати. Ви наполягаєте на цій вимоги, пане Андрій? Адже Дмитро Ярош, можу я назвати вашим його бойовим побратимом? Та, навпаки, він до пана Савченка звертається. Олексію, брате, не виправдовуйся, просто роби те, що зобов'язано, адже, цитата пана Яроша, собаки брешуть, а караван іде, кінець цитати. Я думаю, що у нас досить вільна країна, і кожна людина, і це абсолютно нормально, має право на власні погляди з будь-якого питання. Це перше. Тому коментувати, наприклад, пости там Дмитра в цій ситуації, я не маю просто елементарно права. Тепер, що стосується справи Савченка. Я вчора, Олексія вже. Олексія Савченка. Як казали в відомому тепер в інтернеті мемі, я не та Савченка, за яку ти мене приймаєш. Так от, про Олексія Савченка, але навіть не про нього. Давайте про миколаївську ситуацію. Я вчора казав, що я б краще волів побачити генерального прокурора, який не роздмухує з... Це справа, так, все це зрозуміло. Не роздмухує, не перетворює заколот двох дивних, неприємних, брудних, дивних персонажів, не перетворюється на вселенський, там, майже ставшийся військовий переворот, а який говорить про іншого Савченка, власне кажучи, який говорить про президентську вертикаль влади, тому що Савченка – губернатор, людина призначена президентом Порошенком, який є підозра, я ще раз повторюся, зараз є підозра всього-навсього. Пробував прокрутити корупційну схему. Це є в відкритому доступі. Є вся ця система, як без тендера почався ремонт аеропорта, як на це були заведені 150 мільйонів гривень. Як Волошина, і це показує, це вже заявила його зам, як директора, замдиректора аеропорта, що на нього тисли, що він не збирався підписувати ці папери і так далі, що тиск підсилювався в останні тижні, тому що вони попали в неприємну ситуацію, тендера немає, фактично це корупційний злочин відвертий, і їм треба було заднім числом все це провести. А на нього тисли, це показує його, на Волошина, показує його переписка, власне кажучи, з своїм товаришем телефонна. Є такі величезні питання. Загинула людина, яка була недутим героєм України, а була реальним героєм України, яка пройшла ад. І от така людина прийшла працювати на державу, та, сподівалася на всі, нажити по-новому, та, як казав наш президент, який обіцяв робити руки за корупцію, тому подібні речі. І була примушувалася поступитися своїми правилами. Вирішила залишитися до кінця чесною і залишитися до кінця людиною честі. Покінчила життя самогубством. Та навіть якщо є 10% такої підозри, то сам Савченко повинен був приїхати, не в відпустку піти в той же день, в ту ж годину, а приїхати в Миколаїв, сказати, от моя заява про звільнення, або про відсунення до виконання. До кінця розслідування смерті Волошина. Де мені бути? В Києві? В Миколаєві? Де мені бути для того, щоб... Я не винний, але я розумію, яка там на мене там лягає тінь умовно. Навіть якщо б 10%. А тут, вибачте, не 10, тут все досить прозоро і зрозуміло. І вже скільки? Майже тиждень. Мовчить президент. Мовчить вся його вертикаль, да? Ми не бачимо жодного, а вдруг розсосеться. От щодо розслідування об'єктивності чи ні, от ви заявили, Ярослав Бабич, ваш побратим, теж трагічна смерть, ви заявляли телеканалу 112 ще в березні 2016 року, вже 2 роки минуло, що
все одно версія одна – не вбивство, а самогубство Ярослава Бабича. Ми, цитую вас, пане Андрію, відколупали все, що могли. Наші люди фактично проводили паралельне розслідування. На превеликий жаль, у нас мінімальна кількість сумнівів, що самогубство, так? Через 2 роки ви так досі вважаєте щодо Ярослава Бабича? Нічого не змінилось в ваших оцінках? Нічого не змінилося в моїх оцінках. Для мене це, я втратив товариша. Це абсолютно правда. І якщо б Азов стоїть за своїх, до останку, живий ти чи мертвий, ми будемо за тебе боротися. Так, як боролися за Чудіка, який нещодавно вийшов з полону денеєрівського, так, як боремося за абсолютно кожного хлопця, який отримав інвалідність і так далі. Азовці своїх не кидають. Якщо б у мене були підстави для сумнівів, власне кажучи, в цій історії, в історії самогубства, то безумовно ми б доводили цю справу там до кінця. Але я не можу бути певен в чомусь на 1000%, але на 99% я певен, що, на превеликий жаль, це було самогубство. І пане Андрію, ви як народний депутат України, ви знаєте, як це назвати? Це зміни до закону, відповідно, президент Порошенко підписав і набули чинності. Щоб народний депутат, взагалі, люди, особи не допускалися до органів державної влади, зокрема Верховної Ради, зі зброєю. От для вас як це? Були повідомлені, що деякі народні депутати називали Парасюка та інших, як вони проти. Як на мене, дивіться, проти. Я жодного разу не приніс зброї. Ви зі зброєю не ходили на засідання? Я жодного разу не приніс зброї в будівлю Верховної Ради. Жодного разу, і це я відповідально заявляю. Але оцей закон, я вважаю, просто над дешевим піаром. Поясню чому. Тому що єдине питання, яке вирішить, не треба буде приймати якісь там акти там, і тому подібні, там підзаконні тому президенту. Якщо буде проста річ, якщо буде основний і єдиний закон без жодних виключень. А цей закон значить, що треба зняти з депутатів недоторканність, як мінімум, в питаннях кримінальних справ. Тому що на дану хвилину, в багатьох країнах світу існує недоторканність в питаннях твоїх політичних речей. Але, вибач, якщо це кримінал, то це кримінал. Якщо це адміністративне порушення, то це адміністративне порушення. Якщо це дорожньо-транспортне, то таке. Розумієте? Мінімум в цьому. І те ж саме повинен зняти з себе і президент цієї країни. 90% людей зараз в сесійній залі має нагородну зброю, коротку зброю, так, до речі, пістолет. До речі. Я нагороджений пістолетом за звільнення півмільйонного міста Маріуполь, яке я планував і в якому я безпосередньо брав участь. Я не знаю, чому. Я розумію, що там є пару десятків людей, які мають абсолютне право на носіння там нагородної зброї. Але не 400 людей. Розумієте? 90% мають цю зброю. Введіть, дайте можливість і всім іншим українцям мати цю зброю. Не як вільне, а як відповідальна система відповідального володіння. Дуже дякую вам, пане Білецький. Спасибі за участь в нашому ефірі. Гостем студії Радіо Свобода був народний депутат України Андрій Білецький. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.